Привіт усім! З вами Юлія Бублик та мій прогноз погоди на середу 29 січня. У Дніпрі на екваторі робочого тижня очікується потепління. Мінусових температур не буде, термометри фіксуватимуть від 0 до плюс 5 градусів за Цельсієм. Утім, південно-східний вітер розженеться аж до 13 метрів на секунду. Крім того, майже всю добу місто вкриватимуть тумани, а з неба накрапатиме легкий дощик. Вологість повітря відповідно буде високою, а тиск атмосфери – комфортним. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Дощитиме у середу по всій Дніпропетровщині. В Марганці та Нікополі опадів з туманами варто чекати протягом всієї доби. Тамтешні термометри покажуть плюс 2 градуси вночі, 7-8 тепла у день. Південний вітер в обох містах сягатиме 12 метрів на секунду. Тим часом в Кривому Розі та Жовтих Водах пориви 11-метрові. Дощі тут очікується ближче до вечора, а тумани – цілодобово. Затемна температура триматимуться позначки 0 градусів. Засвітла повітря прогріється до 6-7 із плюсом. У Кам'янському, Новомосковську і Павлограді нічні температури сягатимуть 0 плюс 1. У день стовпчики термометрів зростуть до 5 вище 0. Опади у цих містах переважно ранкові та вечірні, а вітер південно-східний потужністю 11-12 метрів на секунду. Атмосферний тиск по всій області залишиться комфортним, а вологість повітря високою. І це всі погодні новини на середу 29 січня. Бажаю енергійного та позитивного дня. Нехай ранкові дощі за вікном не псують настрою, а лише сприяють міцному сну. На все добре, друзі! До зустрічі, як завжди, на 9 каналі. Наш кавовий партнер – мережа ЗС «Скай». Для ваших авто – якісне пальне від провідних європейських виробників, а для вас – справжня швейцарська кава «Мувенпік». З кожної філіжанки, що ви купуєте в мережі АЗС «Скай», 1 гривня спрямовується на допомогу підопічним благодійного фонду «Кіддо». Добро робити легко разом зі «Скай».